Всім привіт, народ! Сьогодні поговоримо про балісонги. Я знаю, що багатьом з вас ця тема давно не дає спокою, тож нарешті в нас дійшли руки зробити повне відео, розкрити повністю цю тему і поговорити про ножі, які так широко відомі завдяки кінематографу та комп'ютерним іграм. Ножі балісонги мають декілька сленгових назв. Їх іноді називають метелик, батерфляй або навіть бабочка. От про цю бабочку ми сьогодні і поговоримо. Батьківщиною ножів-балісонгів вважаються Філіппіни. І особисто для мене це не дивно. Тому що від цих людей, після того, як вони придумали кінжал Кріз та керамбіт, очікувати щось типу балісонгу, ну, цілком очевидно. Але в цій святій малазійській трійці балісонг вважається наймолодшим братиком. Насправді важко сказати, як давно він з'явився, але перші згадки про такий ніж датується 18 століттям. За однією із версій, ніж балісонг був виданий філіппінськими промисловими рибалками, яким потрібен був кишеньковий ножик, який можна легко відкрити та закрити однією рукою, не задіюючи другу, яка може бути чимось зайнята. Найбільш широкого розповсюдження такі ножі отримали в одноіменному філіппінському місті Балісонг, де на початку 20 століття було налагоджене потокове виробництво таких ножів. Також варто згадати, що і в Європі були досить старі згадки про ніж такої конструкції. Наприклад, у Франції в 1710 році вийшла книга, в якій згадується про ніж такої конструкції. Також можна згадати німецьку фірму Bonten & Saben, яка в місті Золінген в кінці 19 століття спокійно собі продавала балісонги. По-справжньому набирати популярність сталеві метелики почали після Другої світової війни, коли матроси військово-морського флоту США почали привозити такі ножі в якості сувенірів. Також в той час був справжній бум на східні бойові мистецтва, що також сприяло популярності цих ножів. Як правило, ніж балісонг має вузенький, тоненький та досить довгий клинок, який наділений шикарним проникаючим потенціалом. Тому не дивно, що такі ножі користувались популярністю і серед кримінальних елементів по всьому світу, в тому числі і в наших краях. Як показує статистика, такий ніж є популярним знаряддям вуличного гопстопу, і цьому спонукає декілька факторів. По-перше, доступність таких виробів в різних підземних переходах китайського виробництва ножів балісонги коштують досить доступно. Вони наділені харизмою, агресивним зовнішнім виглядом, ну і дещо схожі на сицилійський стилет. Також такій кримінальній популярності ножа балісонга сприяє ефектне відкривання та закривання цього ножа, яке також створює додатковий психологічний тиск на пересічного громадянина. Така кримінальна репутація у ножа балісонга триває і досі, тому наявність у вас на кишені подібного ножика може стати причиною більш детальної перевірки вас органами правопорядку. В той час, коли на банальний тінейшес або кершоблюр ніхто з копів навіть уваги не зверне. Хизуватись своїми навичками фліпінгу десь в присутності копів на вулиці я особисто не раджу. Тим не менш, варто зауважити, що ножі типу балісонг в Україні не заборонені до вільного обігу і сертифіковані як господарсько-побутовий предмет. Тому при купівлі такого ножа, принаймні в наших магазинах, можна отримати відповідний розпечатаний сертифікат, ну, тобто копію експертного заключення, що цей виріб не відноситься до холодної зброї, який в ряді випадків може дещо спростити вам спілкування з поліцією десь на вулиці. В тих випадках, якщо ви тверезий і нікого ним не покоцали. Ножі-балісонги взагалі наділені шаленою харизмою, з цим важко посперечатись, тому вони часто фігурують в різних гостросюжетних блокбастерах у вигляді стереотипної зброї поганих хлопців. Також вони більше 10 років вже допомагають кромсати ворогів в CS GO. Саме завдяки цьому ці ножі користуються такою шаленою популярності серед ножеманів шкільного віку. Для того, щоб ви, любі мої, отримали ті самі стійкі навички фліпінгу та й взагалі освоїли ніж балісонг як такий, прогресивне людство вигадало тренувальні версії балісонгу, там де клинок не заточений або зроблений у вигляді гребінця для розчісування волосся або бороди. Зважаючи на те, скільки було порізано пальців балісонгами, такі тренувальні версії є цілком логічними. Якщо ж ви не шукаєте простих шляхів і хочете на власній шкірі відчути всі радощі від користування справжнім, гострим, небезпечним, заточеним балісонгом, то найбільш доступним рішенням для вас будуть ножі від Boker Magnum.
цінник яких стартує наразі від 600 гривень. Це недорогі китайські балісонги, які представлені в абсолютно різних виконаннях. І особисто мені здається, що китайці, які виготовляли ці ножі, відірвались на них по повній. Ножі ці виготовлені методом штамповки, клинки у них з досить пересічної нержавійки 440А, але, власне, за ті скромні кошти, які за них просить компанія Boker Magnum, виріб повністю відповідає по якості. Колись особисто у мене був такий недорогий балісонг, і він декілька років прожив у мене в кишені. І на ньому я, власне, і освоїв всі навички фліпінгу, якими володію і по сьогоднішній день. Тому в плані витривалості цей ножик, в принципі, свої гроші точно коштує. Якщо ж ви вже закінчили школу і хочете собі на кожен день інструмент трошки солідніший, ніж Boker Magnum, то рекомендую подивитись в сторону його старшого підрозділу, який іменується Boker Plus. Ці інструменти виготовляються методом CNC, який іноді називають ЧПУ. Тому він значно більш високої якості, значно більш акуратніше та якісніше зібраний. Та й взагалі, в цілому, якість виконання цих виробів значно більш приємніша. Сталь тут 9 хром 13 кобальт молібден ванадій. Фініш у вигляді якісного різностороннього сатину. Руків'я з накладками зі склотекстиліту GTEN. І фіксатор, і невеличка кишенькова кліпса, яка дозволяє носити його в кишені в якості повсякденного EDC-ножика. Балісонги від Boker Plus представлені в двох типорозмірах – повнорозмірний та компактний. І я колись вже знімав на них детальний огляд. Якщо вам цікаво, можете там тиснути посилання десь зверху екрана і вже повністю детально подивитися, що він себе представляє. Якщо коротко, то, на мою скромну думку, це один з найбільш цікавих варіантів, ну, по співвідношенню ціна-якість. За ті грошики, що хоче компанія Boker Plus, тут досить достойний інструмент мається. Ще один балісонг, який не соромно дістати при людях, називається Kershaw Lucha. Він виготовляється безпосередньо в Штатах. Має сталь 14C28N. Це шведська нержавійка, яка збагачена азотом. Досить непогана стелюка за свої грошики. Ніж має суцільно-металеву конструкцію та по підшипнику в кожному осьовому гвинті, що, відповідно, робить роботу цим балісонгом значно більш приємнішою та плавнішою. Але зверніть увагу, що фіксатор на руків'ї цього балісонга знаходиться з тієї сторони, з якої і обух. Взагалі, більшість балісонгів влаштовані так, що фіксатор знаходиться на тому руків'ї, яке біля ріжучої кромки. І це вважається небезпечне руків'я. Тобто, тримаючись за нього, ви можете легко порізатись, тому що є вірогідність, що ріжуча кромка влучить вам по пальцям. Але інженери компанії Kershaw вирішили потролити, напевно, майбутніх власників цих ножів і зробили фіксатор з іншої сторони. Тому, якщо ви навчились фліпувати, наприклад, на Boker Plus балісонг, а потім взяли до рук Kershaw і зробили точно такий самий аналогічний рух, то, скоріш за все, ви поріжетесь. Не робіть так, як зробив я. Перш ніж взяти до рук новий балісонг, переконайтеся, що дійсно руків'я, яке має бути безпечним або небезпечним, відповідає дійсності. А вже потім починайте всі ці викрутаси. Раз вже заговорили про безпечні та небезпечні руків'я, варто також згадати про неймовірний виріб від компанії Artisan. Знову ж таки, китайські інженери потрудились на славу та зробили ножик, який поєднує в собі не тільки традиційний балісонг, а ще й ножик автомат на кнопочці. Досі не всі знають про існування такої моделі, ну, досить цікавий ножик, який можна навіть в колекцію прикупити або подарувати комусь з товаришів-нажиманів, так, щоб він дійсно цей подарунок запам'ятав надовго. Але, окрім того, що цей ніж представляє собою, так би мовити, два в одному, і балісонг, і ніж-автомат, він має одну цікаву особливість. І це не тепловозний клапан, який можна тут спостерігати у вигляді осьового. Це дещо інакша історія. Тут справа в тому, що руків'я, яке прийнято вважати небезпечним, воно може змінюватися в залежності від того, взвели ви осьову пружину чи не взвели. Тобто, от зараз ми можемо бачити, що руків'я, на якому у нас знаходиться фіксатор, воно припадає на обух. Якщо ми зробимо отак, розкладемо клинок, а потім знову зберемо докупи цей балісонг, то тут вже зовсім інша історія. Це саме руків'я з фіксатором вже припадає на ріжучу кромку. Це важливий момент,
про який варто пам'ятати. Тому що теж можна запросто порізатись, якщо на це не звертати уваги. Ще декілька слів про балісонги від компанії Cold Steel, які виготовлені з вуглепластику, які нічого, абсолютно нічого не важать, вони легенькі, як пір'їнки. Але при цьому вони не дзвенять на металодетекторних рамках, їх можна з собою носити будь-де. І вони досить габаритні, досить тверді, досить різучі та колючі для всяких там відкривань коробочок, ну або відбивання від якогось там пластиліну. Якщо ви розумієте про що. Будемо вже потрошки підводити підсумки. Балісонги, як можна бачити, не втрачають своєї популярності і з року в рік, мабуть, навіть трошки її набирають. Кожен бренд ножів, який себе поважає, так чи інакше не обходить балісонг і не залишає його без уваги. Ці ножі регулярно запитують в магазинах, і багато людей купують їх в першу чергу для того, щоб тупо гратися, вивчати мистецтво фліпінгу, вивчати нові трюки, шокувати цим своїх друзів-ножеманів або, не знаю, пересічних громадян на вулиці. Тим не менш, ця штука виконує в першу чергу роль заспокійливого, напевно, тому що в якості EDC-ножика є значно більш корисніші речі, які будуть і краще різати, і краще колоти, і зручніші в поюзі, і безпечніші. Балісонг купують не для того, щоб це був EDC-помічник. Це штука більше іміджева, яка покликана на розвиток дрібної моторики та для заспокоювання свого власника. Я думаю, завдяки цьому вони досі і користуються такою шаленою популярністю. Якщо маєте ніж балісонг, обов'язково тисніть лайк, напишіть в коментах, який саме у вас балісонг і скільки разів ви ним себе покоцали. На цьому, власне, і все. Дякую вам за перегляд, дякую за поставлений лайк. Бережіть свої пальчики, тримайте порох сухим і до зустрічі.